Симбогам. Просто неймовірний досвід. There is some car on the way and the water. Бачили? Так водичка зберігається. А що ми побачили? Кілька машинок, вже нікому не потрібних. І вже на яких хтось, навряд чи хтось поїде. Ну що, а наш гід продовжує нас вести кудись. Okay, so we're moving high up. High up right there. And as Milo said, this is what I should be videoing. So, what I'm doing. Отже, піднімаємося вище, як моя мій колега сказав. Це якраз те, що ти маєш зафільмувати. Отже, я якраз це і роблю. Але, чесно вам сказати, у мене не найкраще взуття для такого маршруту. Ще й дощ прийшов. So, we're right now in some old cemetery with this kind of view. I don't know why these guys need a view like this. Maybe they were very respectful people or some... Or chiefs or whatever, but... we have something like this, the old cemetery. This is where Jerome brought us right here. So ми прийшли на якесь старе кладовище, воно вже отак от виглядає трошечки, звісно, підубитенько. От, і вигляд звідси реально крутий. Не знаю, цим ребятам мені здається вже все одно, який у них там вигляд, ну, як би там не було. Виглядає це все отак от. Зовсім не моторошно, знаєте, тим більше в таких тропіках. До речі, хтось він помер буквально недавно, 90-го року. So someone died just recently, like, yeah. 90, well, more or less recently. Hey Milo, tell me what do you think about the place? Що ти думаєш? Peaceful? Мирне? Окей, місце. It's very humid. Дуже вологе. It's got beautiful views. And чудові краєвиди має. And tell me, is it remind you about home a little bit? Or Zimbabwe not like this at all? Actually it does. It reminds me very much of home. In the mountains and the forests and jungle of Zimbabwe, they look a lot like this, especially in the rainy season. Or closer to Victoria Falls as well. A lot of the trails look like this. Проте ж це Америка нагадує прапор. So on the flag reminds that this is American Samoa. Проходимо біля цієї садиби. Добре, що ми з гідом, то не, може не отримаємо люлей. So, this is someone's house, but because we're with a local guy, I hope we're not gonna be punished for that. А природа тут навколо просто неймовірна. Look at the nature. Отже, що відбувається? Ми вирішили спускатися, тому що там підйом далі йде. Далі, і ми вийдемо далеко від порту, а на борту нам треба буде через 3 години. Так що таке. So, what happened, we just decided to get back using the different path downstairs, because that way goes further on the port, and we have to be on board in 1 hour 30. So, we reached like the local market or something like that. This is actually right in front of the ship. This is probably the ринок навпроти корабля. Так будемо їхати, що місцева, дивимося, що місцева індустрія може запропонувати. So we're gonna look what the local industry can offer. А музика ямайська, якщо чуєте. And music is actually from Jamaica. Знаєте, тут на цих островах, коротше, на кокосах хто як хоче, так і наварює. Десь за долар, десь безкоштовно, десь за 2, як тут, наприклад. Десь за 3, а десь навіть за 5. Короче, а можна самому знайти, як я робив це в попередніх відео. So,